За минулу добу терористи здійснили 52 атаки на позиції сил АТО, використовуючи артилерійський мінометний вогонь. В зоні Донецького аеропорту протягом ночі активних бойових дій не зафіксовано. В зону ураження ворожої артилерії потрапили населені пункти Донецьке, Попасна, Старий Айдар, Кримське, Макарове, Щастя, Станічно-Луганське, Сокольники, Пєски, Донецьк, Авдіївка, Петровське, Миколаївка, Новобахмутовка, Славне, Невельське, Тоненьке, Мар'їнка, Артемово, Дебальцеве, Майорськ, Шуми, Нікішина. Протягом доби надійшла інформація про поранення 4 та загибель 2 цивільних осіб. На Маріупольському напрямку посилено заходи для боротьби з диверсійними групами противника та ворожими безпілотними літальними апаратами. Артилерія сил АТО нанесла 25 вогневих ударів для придушення вогневих позицій бандитів. Наголошуємо, що вогонь у відповідь відкривається лише у тому випадку, коли в зоні ураження немає мирних мешканців. Сразу не мучился. Никто не может понять, что за оружие и что за патрон прилетел в БТР, который прошил насквозь и броню БТРа, и обе пластины бронежилета, и вторую броню БТРа, и пошел на вылет, прошил БТР насквозь весь, включая Гризли. Ребята не смогли спасти друга. Донецький аеропорт. Ціною життя. Чи не занадто дорого він коштує багатьом сім'ям, і не тільки українським? Ці руїни просякнуті болем, страхом і нестримною жагою перемоги. Вже практично півроку українські бійці відстоюють важливий стратегічний об'єкт. За відчайдушність і незламність противник прозвав їх кіборгами. І не дивно, адже потрібні неабияка мужність і щира любов до рідної землі, аби воювати в таких умовах. Практично лише перегородки залишилися від будівель терміналів, ховатися дедалі важче. Територія постійно прострілюється. Окрім ополченців, б'ють по наших російські спеці. Багато снайперів, які влучно стріляють з відстані 600-800 метрів. Полюють вони на професійних військових, частіше артилеристів, навідників і навіть лікарів. Солдатів зазвичай не чіпають. Останнім часом ситуація ускладнюється. Постійний шквальний вогонь не дозволяє навіть поїсти, а про сон взагалі не йдеться. Тому якщо раніше кіборги тижнями обороняли аеропорт, то нині ротація 3 дні, каже руфер-волонтер Євген Лата, який не раз їздив в зону АТО. Рішили, що 3 дні – це саме той срок, коли людина може обійтись без їжі, туалету і сна. Тобто, по суті, бійці приїжджають, 3 дні воюють взагалі без відпочинку, тому що там нет возможности поспать. И через 3 дня их в таких полуобморочном состоянии отвозят и привозят новых. Кожен із цих бійців тут за покликом серця. Відстояти аеропорт для них – буквально справа життя. І не тільки тому, що це українська земля, але й важливий стратегічний об'єкт. Этот аэропорт – это как Сталинград. Вот для нас в этой войне как Сталинград. Плюс, конечно, и стратегическая важность этого объекта, безусловно, поскольку он слишком, если хорошо закрепиться, это большой плацдарм для наступления на Донецк. Если уже держим, то я считаю, надо держать до конца, потому что если его просто отдать, многие люди не поймут, ради чего столько времени держать и ради чего товарищи наши погибали там. Но опять же, если его отдать, то... Может быть, это стратегически важно в том плане, что там еще взлетка целая. Если мы отдадим этот аэропорт вместе с этой полосой, то когда в будущем к нам прилетит авиация, то даже если авиация прилетит откуда-то из России, то смогут сказать, что эта авиация взлетала из Донецка. Сейчас же, если на нашу территорию прилетит авиация, то это будет явно авиация из России, потому что сейчас на территории Новороссии нету ни одного аэропорта, кроме того Донецкого аэропорта, которого контролируют наши войска. Именно поэтому этот объект является стратегическим. Но, опять же, можно было бы разрушить полосу, можно было бы разрушить полностью 2 терминала и уйти из Донецкого аэропорта. Соответственно, если мы посмотрим на карту, то линия фронта, она не прямая, линия фронта, она такая вот изогнутая.
И поселок Пески, который сейчас ближе всего находится к Донецку, в 2 километрах от Донецка, он прикрывает Донецкий аэропорт. Если наши бойцы бросят поселок Пески, то аэропорт окажется в окружении. И наоборот, если наши бойцы бросят Донецкий аэропорт, то Пески окажется в окружении. З часом почуття небезпеки притупляється, адреналін зашкалює і просто на межі можливостей бійці роблять героїчні вчинки. 6 листопада у кіборгів був найважчий бій, який тривав майже добу. Добре запам'ятав той день Дмитро, адже це його день народження. Були перекури, тоді і відмічали. Чаєм з лимоном і печеньем. Замість салютів і звичних подарунків – залпи і вибухи снарядів. Але навіть в такій обстановці кіборги мають залізну витримку. Рятує гумор і розуміння, що ти потрібен. Я водитель БТР. От у мене в БТРі висить 2 рисунки дитячих. Тобто один там, діти там рисували, ну танчик нарисували, і ще один там прапор України, типу голубі. Ну, це все, ну приємно просто. Навіть, знаєте, як ти розумієш, що кому-то ти не безразличний. Може, там государство не розуміє. Да? Дітвора хоч маленькі, але ніяк я намагаюся нам подати настроєння. Ми навіть там, де спимо, в нашому бункері, теж на стінах у нас висять рисунки. Тобто, дуже приємно. Здравствуйте, дорогі наші захисники. Прийміть мій скромний подарунок. Я зв'язала козликів, тому що вони є символом наступного року. І дуже захотілося вас хоч чим-небудь порадувати. Сказать, как благодарна каждому из вас за то, что защищаете нашу Украину. Ручная работа. А что? Вот, покажи. Так что эти козлики будут с нами здесь. Работать во благо Родине. Десантник зі стажем Іван Якубець підтримує кіборгів у прагненні, незважаючи ні на що, утримувати аеропорт. Адже бійці не просто захищають рідну землю та воюють за стратегічний об'єкт. Це протистояння допомагає всім нашим військовим віднайти впевненість у власних силах, яка була втрачена біля Іловайська. Нині бойовий дух бійці настільки зміцнили, що навіть якщо не буде де сховатися від куль, вони все одно продовжать боронити аеропорт. Сразу приходит на мысль такая историческая параллель. Когда спартанцы защищались от вторжения персов на территорию Греции, то царь Леонид, который вышел на переговоры, ему предложили сдаться, потому что очень большая персидская армия. Если она пустит стрелы, то они закроют солнце. Он ответил, ну что ж, тогда мы будем сражаться в тени. Так и наши воины в Донецком аэропорту. Если разобьют, уже разбили аэропорт, ну что ж, тогда они будут сражаться на обломках аэропорта. Часть медведей сейчас в здании Донецкого аэропорта держит оборону. Часть поддерживает своих на самом краю взлетно-посадочной полосы. И я уверен, что для сепаров эта полоса будет посадочной, а для наших пацанов взлетная. Будь добром. На честь воїна української армії Володимира Близнюка, загиблого під час проведення АТО, у Чернігові відбулося урочисте відкриття пам'ятної дошки. Її розмістили на вході до Чернігівського колегіуму номер 11, випускником якого був військовослужбовець. Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на честь шанування світлої пам'яті нашого випускника 2003 року Близнюка Володимира, який віддав своє життя за вільну демократичну Україну. Кошти на виготовлення меморіальної дошки були зібрані учнями та вчителями під час проведення благодійних акцій та благодійних концертів. Володимир Близнюк був бійцем одного з чернігівських батальйонів територіальної оборони. Раніше він відслужив строкову в Міністерстві внутрішніх справ, тому на меморіальній дошці зображений у формі бійця внутрішніх військ. Воювати Володя пішов добровольцем. Мати каже, не змогла втримати вдома, адже син був рішуче налаштований зупинити ворога. Поначалу було дуже тяжело, але спасибо властям, що вони не бросили нас, що вони підтримують. Вони приходять ко мені додому. Они звонят, они вот, пожалуйста, здесь мемориальная доска и на аллее героев там тоже наши есть фотографии. Мы собираемся там ставить какую-то памятную, не знаю, что там мы придумаем. Присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять Володимира, поклали квіти до пам'ятного знака та висловили батькам вояка співчуття і підтримку.